як працює ця суперсекретна структура, яка забезпечує зв'язок перших осіб світу. Зараз ви побачите абсолютно унікальний матеріал, бо наш Михайло Колесников вперше потрапив на закритий військовий об'єкт, який ніколи не відкривали для сторонніх очей. Ексклюзив фактів тижня. Секретний чат президента. Є пряма умовна трубка, яку ми говоримо, де президент може підняти. Як працює урядовий зв'язок і чому політики обирають WhatsApp? По різними месенджерами легше зв'язатися з міністром через месенджер, ніж по цим телефонам. А президент Росії живе без смартфону та інтернету. Що треба підписати? Підписати, що потрібно. Факти тижня на таємному об'єкті урядового зв'язку. Фактично, з цього крісла президент України може зв'язатися з будь-яким абонентом на планеті. Чи можна підслухати президента Сполучених Штатів? Або ж принаймні йому подзвонити? Як мене чуєте, розумієте? Ексклюзив під грифом «Цілком таємно». Вони безтурботні, бо ж відчувають себе у цілковитій безпеці. Листуються у відкритих чатах, телефонують зі звичайних номерів. Ми люди сучасні і користуємося демократичними засобами зв'язку. Різними месенджерами легше зв'язатися з міністром через месенджер, ніж по цим телефонам. Але ж і месенджери можна зламати, і телефон прослухати. Скандальну переписку з партійних чатів українських депутатів вже неодноразово зливали в мережу. Ось екс-міністр економіки Тимофій Милованов не приховує приватного спілкування з прем'єром Гончаруком. Гончарук відповів окей по цьому, по реформі. Бачите, швидко, прем'єр вже відписався. Да? Та що депутати і міністри? Елементарною інформаційною безпекою гребують навіть ті, хто має доступ до найбільших державних таємниць. На жаль, наші президенти не всі звертають увагу на необхідність захищеного зв'язку і деколи користуються своїм звичайним телефоном. Цей прозорий натяк на президента Зеленського. Той в інтерв'ю «Українській правді» свого часу зізнався, без смартфону ніяк. Мені казали, що у нас прослуховується, але я користуюсь постійно. А я не знаю, як ми можемо зараз не спілкуватися сучасному. Президент тоді привідкрив завісу. У Європі майже всі сучасні лідери держав мають сторінки у соцмережах, акаунти, пишуть пости, читають, коментують. Я навіть пропонував лідерам інших держав. Я їх запитував, а чому ми з вами не спілкуємось по WhatsApp так швидше? А от колишній офіцер КДБ, президент Росії Володимир Путін з WhatsApp-ом, схоже, не на короткій нозі. Як не був прихильником інтернету на початку свого президентства. А ви комп'ютерний чоловік? К сожалению, ні. Так і тепер, коли не зрозумів, що мав на увазі російський учень, який попросив президента підписатися на його YouTube-канал. Що треба підписати? Підписати, що потрібно. Подейкують, що Путін навіть не має смартфону. Тож, як це не дивно, схоже, краще захищений від колапсу цифрового зв'язку та інтернету. Такого, який стався цього понеділка. Спочатку вимкнувся Фейсбук, за ним лягли WhatsApp та Instagram. Майже по всій планеті щонайменше на 5 годин були відсутні життєво необхідні засоби комунікації. То що робитимуть сильні світу цього, якщо раптом знову впадуть соцмережі? Для вищого керівництва держави існує свій закритий урядовий зв'язок. Президент, я прошу вибачення. Колишній голова СБУ Василь Грицак довіряв суто урядовим мережам, як і нинішній головний прикордонник Сергій Дейнеко. Є телефони прямого зв'язку, з президентом України. А для першої особи завжди повинно бути кілька каналів зв'язку. Їх є завжди не менше двох запасних. Коли президент перебуває в якійсь точці України, то цей зв'язок разом з ним переміщається. Коли президент виїжджає до зони операції об'єднаних сил, за ним їде ціла станція з секретним обладнанням. Тільки для того, щоб в разі потреби голова держави міг зателефонувати, як то кажуть, без зайвих вух. Усім цим опікується одна структура – Держслужба спеціального зв'язку та захисту інформації. Прямуємо до Миргорода. Тут базується третій територіальний вузол урядового зв'язку. Це ми забезпечуємо зв'язок вищого керівництва нашої держави. З червня 2014-го вони діють у зоні бойових зіткнень. На даний час розміщення наших підрозділів, поки не маємо права розголошувати. Рівняйсь, струнко!
Тут усе майже цілком таємно. Полковник Сергій Гатанюк здивований, адже до телекамер не звик. Це перший раз зйомка йде з журналістами на території наших, ну, грубо говоря, територіальних підрозділів. І ви перші, яким дозволено було знімати. Вільно! По машинам заводь! Це ексклюзив фактів тижня. Спецавтомобілі з надсекретним обладнанням для шифрування. Так вузол зв'язку виглядає у польових умовах. Доброго дня. Доброго дня. Капітан Чуров, професійний зв'язківець, має допуск до державної таємниці і знає, що до чого. Для зв'язку використовуються радіорелені станції, супутникове обладнання, обладнання, за допомогою якого здійснюється зв'язок через мідні, тобто локальні лінії. За правилами, антени в одному місці, підрозділи та техніка на великій відстані в іншому, а сама станція зв'язку ще далі. І усе надійно замасковано. Що радіолайні лінії, що супутникові, що мідні або оптолоконні лінії, вони усі однаково надійні. А як вони захищені? Апаратури. Засекречування. Тобто шифрування. Так точно. Ми заходимо всередину. Це без перебільшення свята святих державних таємниць. Це пункт управління на базі апаратної А2М1. Саме він призначений для перших осіб держави. Фактично, з цього крісла президент України може зв'язатися з будь-яким абонентом на планеті. І цей дзвінок буде гарантованої стійкості, як кажуть військовослужбовці Держспецзв'язку. Тобто захищений від витоку інформації. Капітан Чуров без підготовки демонструє, як працює цей зв'язок. Це відеоконференц-зв'язок дуже високої якості. Слухайте, ну таке враження, що ми десь не в військовому автомобілі, десь на космічній станції. Майже все обладнання, ласи, шматочок для шпигунів. Тому дещо нам показують, але основні пристрої – табу. Це інформація вже під закритим доступом. Перевіряємо зв'язок. Це чергово-чергово адміністратор, мер ВП. Начальник узла, капітан Чуро. Доброго дня. Доброго дня. Перевірка зв'язку, як мене чуєте, розумієте. Чую, розумію вас, добре. І зараз іде зашифрований. Так, точно. Кожен кілобайт, да, зашифрований, засекречений. Цифрові IP-телефони також суто закритого зв'язку. Викликаємо штаб об'єднаних сил. Так, доброго дня. Доброго дня, начальник узла зв'язку Крипта, начальник узла капітан Чуро. Добре, як мене чуєте, розумієте? Чую вас добре, розумію, ще краще, картинка чудова. Виконуємо безпосереднє завдання і приймаємо участь в заходах із забезпечення національної безпеки, оборони і відсічі стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях. Дякую, дякую. До побачення. До побачення, всього найкращого. Якщо раптом у зоні бойових дій президенту знадобиться провести телефонну розмову із закордонним лідером, це теж можливо. Хоча для міжнародних дзвінків передує додаткова процедура. Всі перемовини погоджуються уповноваженим помічником, який має допуск до таємниці і до засобів особливої важливості. Якщо це тет-а-тет розмова, не очі в очі, але по телефону спеціального захисту, і президент розмовляє сам. Зараз ми спробуємо зв'язатися із посольством України у Вашингтоні. Доброго дня. Як мене чуєте і розумієте? Я вас також. Дякую. Відбій. Якість зв'язку чудова. Нарікань немає. Все вийшло. Це вийшло. Зв'язок перших осіб здійснюють в окремій апаратній, але ще є станції, які його шифрують. Як саме? Державна таємниця. Ось одна з цих станцій. Допуску сюди немає, ми навіть не можемо зазирнути за цю завісу. Для закордонних перемовин перших осіб є й інший запасний варіант – підводні кабелі, які тягнуться по дну океанів між континентами. Але цей канал – на випадок глобальної катастрофи. Він переживе і колапс інтернету, і хакерські атаки, і навіть ядерну зиму. Захищений спецзв'язок і досі є майже 100% гарантією приватності. Тоді як ані дротовий, ані мобільний, ані супутниковий жодних гарантій не дає. Михайло Колесніков, «Факти тижня».